Лот 115-00 – це піджаки чоловічі бренду S&A у декількох кольорах. Зовнішні кармани зашиті, але є внутрішні. Цілих 3 одиниці. Цей піджак у нас 100% льон. Так він виглядає. Так, ззаду. Також є ось така моделька. Це 100% поліестер. Такі гудзики цікаві. Всього в лоті 8 одиниць. Коштуватиме він 2020 гривень. Собівартість однієї одиниці 252 гривні. Гудзики на запасі. І ще ось така моделька. Це поліестер та картон. Розміри в лоті від 50 до 56. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!